Дуже приємно. Я вже мав те щастя пізнати пана меценаса. Мав те щастя. Даруйте, пане маршалку, але... Ви маєте рацію, ми не бачились з вами. Але я мав уже приємність відчути вас на своїй шкурі. А, то пан маршалок – властитель Буркотина. Розумію. Ну що ж, мені дуже прикро, що перший мій крок у цьому повіті довів мене до конфлікту з паном маршалком. Не маєте про що звинятися, прошу дуже. Адвокат і лікар не вибирають собі клієнтів, пацієнтів, а йдуть там, де їх кличуть. Одно можу сказати. Ті ваші клієнти не варті були вашої оборони. Інтересно. Ви молодий чоловік, ідеаліст, русин, народолюбець. Я розумію. У вас хлоп, то святе. А шляхтич, то тиран, плантатор. Наперед тішуся, що ви будете мати ще нагоду ближче пізнати тих ваших ідеальних хлопів. О, пане меценесе, ви ще пізнаєте їх. І в мене є така надія. Панове, панове, прошу до столу. Панство, пропоную тост за нашого меценеса. За його успіхи на ниві оборонства наших чесних обивателів. Ваше здоров'я, пане меценес. Солідарен, солідарен з паном маршалком. Пан меценес має всі якості для цього. Правда, йому ще не вистачає обачливості, але це риса молодості і романтичності. Дякую, панове. Браво, браво. Здоров'я пана меценеса. Такий гарний, молодий, статний, розумний. Гарно, що у нас такий меценес. Прошу не гніватись, пане меценесе. Ви давно знайомі з паном Стальським? Прошу не дивуватися. Ви з ним часто сходитесь. Він буває у вас вдома. Хвалиться вашою з ним знайомістю. Я пас. Цікаво, всі хочуть мене від чогось застерегти. То пан президент? А що, ви вже мали розмову з паном президентом? Ну, ми торкались іншої делікатної теми. Що скаже пан президент? Я теж пас. Хм. Яка одностайність, панове? Пан Прикайський має рацію. Вам треба подумати, пане меценесе. Це дуже небезпечний тип і глибоко моральний. Так, як він поводиться своєю дружиною. Блондинка? А ви що, вже мали нагоду познайомитися з бідною Стальською? Ні, панове, я тільки чув, що вона холодна, без темпераменту, без огню. І взагалі, панове, хіба це тема для розмови про такі інтригуючі грі? Чуже сімейне життя. Я не Василів, я і знати не хочу. Панове, чом капа? Чого ти такий впевнений? Папа! Моя сестра. Як вона тут, не знаєш? Ти не знаєш, я їй... Наша пані, вона мені каже, ти тільки глянь на... Цісарського роду поїхала сі купати Калізбацьку воду. Наш на дзвонцю Франца Йосиф Париж уродений запхав пані цісареві шпіндер затруєний. Запхав пані цісареві шпіндер затруєний. О, мізер пас. Бідна пташка. Життя було добре, але щасливе. Наша пані цісарева, цісарська роду. Пім, палім і пердорим, але не тебе.
Пане! Та прошу, стійте, пане! Чи є баран? Дай мені запалку. Ей, знайшов кого питати. Ну що, тут у нас все спокійно? Ти добре нас охороняєш? Ну як, не видать того антихриста? Не видать. Але я чув його коні. Чірку його коней. Десь поруч. Цок, цок. Цок, цок. Він вже поруч. Скоро буде тут. Хто? Він. Антихрист. Він вже тут. Бачиш? Дайте мені запалку. Ну, хто дасть мені запалку? Моральні люди обминають нас неморальних, позбавлених ласки життя. Пане Стальський? Боже мій, ви ще мене пізнаєте. Такого небезпечного для товариства. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви подали мені руку. Боже мій. І хіба вас не остерігали? Перестаньте, пане Стальський. Я вже й сам зрозумів, що це місто справді акустичне. Але ви прекрасно знаєте, що я... Знаю, Богу дякувати, не в пивниці живемо, і вуха нам не позакладав. Ну що, не в пивниці, це точно, а от щодо корчми... А, то маєте рацію, взяв гріх на душу, почаркувався трохи, але то все згоря, знаєте. А, я тільки уявляю, що пану меценасу про мене наговорить, щоб я лишився його призні, і він став мене оминати. Перестаньте, я й не думав вас оминати. Я розумію. І коли ваша ласка, я прошу вас навіть з собою. А то куди? До мене, звісно, річ, куди ж ще? Ну, а що тут я... Тут на вулиці якось розмовляти ніякого. А що я буду вас робити? Ну, до того я вже балакати на сухо не вмію. Ходімо, знайдеться у мене дещо мокре. О, то вже інша справа. А люди, що вони...